кілометрів, кажеш, звідси до лінії фронту? 8. Багато людей живе ще в цьому будинку? Багато. Нас тут 13, він на второму, першому. Ідіть у перший сватерапіруйте. Туди прилітала в квартиру. З уламками тут посічено воно? Так. Да. А давно? Місяця два. А коли найближче прилітало в останнє? Десь поблизу? Та от, коли подарували сімерки, кришу повредили. Багато людей тут залишається ходить? Чи більше все ж таки військових, ніж цивільних? Пополам на пополам. А хто цю воду в бочки привозить? Ну, машина, водоканал приводить, машина така велика, велика машина. Угу. І це така одна бочка на скільки? Тут на кілька будинків чи як? Водоканал. Тут 5 тонн в бочці. Ага. 5 тонн в бочці. Ну, я знаю, тут по городу, тут далі ще одна є. Вот через дорогу туда, то есть или там, в каждом районе такой бочка. Ну, не знаю, сейчас людей мало. Бывает пол бочки наливать, бывает полную, когда как. Угу. Ну, это для побутового використання вода, не питна. Да, да, да. Не, ну, кто не может купить, если так и много то людей, и пьет також, кто да. Кто не может купить, и пьют, пьют даже. Тут, в принципі, цілі сходинки. Людські квартири. Колись тут жили люди. Мирні жителі. Місто Турецьк на Донеччині. Майже центр міста зруйнований, випалений зсередини будинок. Все людське життя колишнє, просто можна зайти і побачити, зруйноване повністю.